Навчальний рік у звичайному режимі. З 1 вересня у дитсадках, ліцеях та профтехучилищах розпочнуться заняття. Заклади готові зустрічати учнів та вихованців. Заклади загальної середньої освіти, кількість учнів 39148. У нас шкіл, де є понад 1000 учнів, буде 14. Цьогоріч кількість учнів перших класів, наших першокласників, станом на сьогоднішній день є 3649 в 130 класах. Середня наповнюваність класів відповідає нормам. Першокласників цьогоріч побільшало. Загальна кількість наймолодших учнів дорівнюватиме ще одній великій школі. Мережа нашої закладів загальної середньої освіти зросте на 35 класів, це на 1630 учнів. Це одна ще велика школа у місті Івано-Франківську. Структура навчального року звичайна, без особливих корективів, із двома семестрами та осінніми, зимовими і весняними канікулами у ліцеях. Проте, крім стандартних канікул, можливе і тимчасове закриття, якщо місто потрапить до червоної карантинної зони. Якщо буде перевищувати, будемо попадати в червону зону, будемо закривати на тиждень-два школи. Що ми їх не закривали, коли грип був? Закривали. Просто до цього не треба ставитися до тренера. Треба просто звикнути, що ми живемо в умовах цього, і це надовго. Що ж до профтехучилищ, цього року недобір. Трохи більше 3000. Тож будівлі частково порожні, і є пропозиція при училищах відчиняти школи, але ці заклади не належать до освітньої мережі міста. Особливо в таких мікрорайонах, наприклад, як Пасічна, чи такий мікрорайон, як БАМ, де в нас надзвичайна потреба в закладах загальної середньої освіти, і вийшли би чудові школи на базі даних училищ. На жаль, нормативна база, міністерська, обласна, нам не дозволяє. Якщо там училище 150 учнів, 200 учнів, а приміщення готове, там 1000 прийнято. Так, звичайно. Одне крило відділили, наприклад, училище, друге крило школи. Але наразі це лише розмови. В департаменті пообіцяли вивчити ситуацію детальніше. Євгенія Губнілова, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».